Добрий раночок всім. Вітаю всіх, хто до нас приєднався на нашу руханку. Привіт, привіт, привіт. І як завжди буду вас просити вмикати камери, ми дуже хочемо всіх вас бачити. Так, чудово, як нас сьогодні багато, всі прокинулися з гарним настроєм і будемо починати. Сьогодні з нами, як завжди, пан Олександр. А в нього завжди для нас багато цікавого, новенького і не тільки. Ну, будемо починати. Я вам бажаю гарного ранку, гарного настрою. І вам слово, пане Олександр. Так, усіх вітаю, всіх дуже-дуже радий бачити. У мене сьогодні цікавий такий матеріал, який ви зможете потім спробувати навчити, по-перше, наприклад, там, свою маму, бабусю, дідуся, тата. Ну, собачку, кошечку я не знаю, як вони там станцюють, але і будь-яких членів сім'ї, або там брата, сестричку, друга подругу навчити і станцювати з ними будь-який час, будь-яку мить. Дуже просто все і дуже цікаво. Тому зараз ми вам розігріваємось, і потім я показую. І ну, потім, не знаю, там у неділю або в коментарях під телеграмі. Я знаю, що ви там викладаєте. Поділитися, типу, вийшло, не вийшло, можливо, завантажити відео, як ви спробували, я обов'язково подивлюся. Так, поїхали. Розігріваємося і... I'm sorry.
Він дав музику, щоб постримати більш активну. Прем'єр Чуфенюк Борес, танки грес, барбарес, а прем'єр Чуфенюк Борес, танки грес, а танки грес, а прем'єр Чуфенюк Борес, танки грес, барбарес, а танки грес, барбарес, прем'єр Чуфенюк Борес. Добрий день, everybody. Слава Україні! Добрий день, everybody. Ukraine, love you and machine very much. Ukraine, love you and machine very much. Ukraine, love you and machine very much. And machine very much. Very much. A premier to Philip Borez, anti-resic barbares. A premier to Philip Borez, anti-res, anti-res. A premier to Philip Borez, anti-resic barbares, anti-res. Слава Україні! Добрий день, everybody! Слава Україні! Добрий день, everybody! Слава Україні! Пане Борес, пане Борес, слава Ісусу Христу! Добрий день, everybody! Слава Ісусу Христу! Велиханда, велиханда, рветя русню на британський брат. Велиханда, велиханда, пане Борес, пане Борес, якщо у вас є проблеми, черепнули мене, я черепнув Арестовичу, черепнув Арестовичу, 2-3 тижні проблем нема. Все, проблем нема. 2-3 тижні проблем нема. Кури несуться Зеленський президент. Всі мортом тоді. Добрий день, люди. Слава Україні. Все. Так.
Девочки. Ольга, сьогодні, будь ласка, він загалі збройний список. Але він майже нічого особливого диску немає. Я його пане Олександре, у нас трішечки звук із-за того, що аудиторія велика, не дуже коректний. Так, буду ближче казати. Так, дякую. Танець називається диско, і ми з вами сьогодні його вивчимо. Перше, що треба зробити, всі мій класи показували. Отакі. О, чудово. Їх треба приготувати, бо їх ми будемо танцювати. Робимо так, ручки поставили, пальчики великі дивляться на наші ножки. Ось сюди. Будемо їх обертати. Всі, що повинні оприділити, де права, де ліва рука. У мене ось це право, якщо так, це ліво. Тому ви, будь ласка, за собою слідкуйте, щоб ви могли, я роблю правою, ви робите теж правою, але у вас буде бути навпаки. Поїхали. Пальчики. Два класи. І попритаємо. Раз, стоп. Раз, два. Ліво, тепер три, чотири. Далі, ось цим класом, ось туди за плечем. П'ять, шість. Тепер лівою рукою сім, вісім. І ще раз поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все просто. Далі, додаємо щось сюди стегну. Якою рукою ми рухаємо, тим стегном будемо підкреслюватися. Тобто, якщо я роблю правою рукою, то я буду правим стегном просто. Раз, два. Якщо лівою рукою, то буду ліво рухати. Три, чотири. Далі, п'ять, шість, сім, вісім. Стегна підкреслює, ви тоді, приблизно пам'ятаєте, це так, в кайф робити. Поїхали ще раз. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це ми робимо з вами, якщо не помиляють, два рази. Далі взяли ось такий замочок, ручки дві. І по кожному плечу робимо по два рази удар. У нас буде перша точка, друга точка, третя точка, четверта. Починаю я з правого плеча. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І так само підкреслюємо це нашими стегнами. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі, так само, тільки по одному разу. Не по два рази б'ємо, а по одному. Поїхали. Один, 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 один. І далі на місці. Я трошки камеру ось так зроблю. Ми з вами зробили один, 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 один. І тепер виходимо на місці. Крок, крок, крок. І починається спочатку. Але ми можемо робити так, що ми, коли будемо робити крок-крок, будемо повертатися до кожної стіни. Якщо я не помиляюся, і якщо я, зі мною все добре, кажу, у кожній кімнаті є чотири стіни. Ми можемо повертатися на чотири стіни. Тобто перший раз ми починаємо в цю сторону, другий раз ось в цю сторону, третій раз в цю сторону, четвертий раз в цю сторону. І потім вже спочатку знову на цю сторону. Тому ось так будемо танцювати по чотири сторони. Поїхали ще раз з самого початку, повторюємо, і потім пробуємо підтримати. Приготувалися. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, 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 один. Тепер на місці. Крок, крок, раз, два. Тільки можемо, як ми можемо, на крок-крок, і сюди додати. Я буду танцювати до вас завжди обличчям, ви можете самі вирішити. Тобто, якщо ви будете повертатися, то будете повертатися. Так, поїхали в останній раз під рахунок, трошки щось підійти, і потім підійти. Готові. І раз, два, три, чотири, п'ять,
Чудово. Поїхали до мене. Тут нічого складного не пропонує. When I grow old, I won't forget fire. So I've got memories of trouble keeps us in the night. I do the home in the pool, so I have to tear it down. The fighting up in the seas for the next arrival. So I've got memories of trouble keeps us in the night. Наступне, що скажу, буде таке невеличке типу завдання. Ви це спробуєте, ну, як захочете, спробуйте, спробуйте вдома з батьками. Але завдання буде таке. Якщо ви будете робити з батьками, ви стаєте і робите ручку. Якщо у вас це правило, то у батьків це також буде правило. Але у мене буде ось права рука, а той, хто стоїть навпроти мене, у нього буде вся церкальна. На скрізь карбута. Якщо ліва рука, то ця. І виходить так, що ви працюєте. Трошки путаєте одне одне. Але в цьому вся фішка є. Це досить, ну, перше, досить важко. І вам буде смішно подивитися, як батьки це будуть робити. І взагалі, типу, ну, посміятися трошки. Вам це буде прикольно. Поїхали під музику, ще раз. I like digging holes. When I grow old, I won't forget fire. So I got memories of rattles in the night. Бесконечно, то ми його можемо танцювати до упаду, до, скажімо так, до втрати свідомості. Але я хочу, щоб ви, ну, тобто, спробували це з батьками, я кажу, ви дуже і себе повеселите, і батькам, що ви, типу, кажете, а мама, папа, давай вчити танець, нам сьогодні там на онлайн-конференції пан Олександр вивчив, навчив нас, давай вчити. І стоїте, вчите їх проти один проти одного це виконує. Можете один раз спробувати. Можете там декілька разів станцювати. Це дуже прикольно буде. Так, давайте ще останній раз з вами танцюємо і будемо з вами прощатися. Поїхали. А потім скажу, що буду в неділю. Поїхали.
Всіх чекаю за бажанням, але буду чекати всіх. Мені буде дуже приємно, якщо всі, ось як я бачу, зараз 37 учасників зайдуть. Ми з вами будемо повторювати все, що ви вивчили. Всі танці, там, мільйонер, бум-бум, і так далі. Я вже сам не пам'ятаю, скільки їх, але я підготуюся, собі запишу, які ми танці взагалі ми вивчили. Тому буде такий супер-супер активний день. Там, запрошуйте друзів, подруг. Знаю, там бабусю, дідусю, маму, тата, і маму, тату, ми сьогодні будемо всі танці, які вивчили, повторювати, готанцювати. Тому всіх буду дуже чекати. На сьогодні остання вправа, яка в нас залишилася. Забув нагадати, ще я всіх чекаю, якщо ви там поділитеся, як ви станцювали або самостійно, або з мамою, папою, братом, сестричкою, другом, подружкою, цікавих там на відео і трохи в коментарях, мені дуже буде приємно. Я подивлюся обов'язково. Пане Олександре, перед останньою вправою у нас є 4 запитаннячка. Давайте відповідаємо. Добре, у Ані є питання. Анечка, прошу. Я хотіла запитати, а скоро будуть ці танці? О, 35 учасників. Ви ж говорили, що треба, щоб було 37 учасників, а не 35. Можливо, хтось вийшов, поки ми з тобою розмовляли. Таке буває. Твоє питаннячко, коли будуть танці наступного разу? Анют? Так. Да. Пан Олександр сказав, що... У нас у неділю, у другій годині дня, завжди є перерва на танці. Все, ми чекаємо неділю. Дякую. Так, у Марка є питаннячко. Марк? Я хочу сказати, як там був Вінниці, там вже немає Вінниці. Да, сонечко, там була трошки неприємна ситуація, я тебе розумію, про що ти говориш. Так, у Каріночки є питання. А ви скинете музику? Так, я обов'язково її перекину комусь до адміністраторів і скину її музику. Але можна використовувати будь-яку музику, якщо ви знаєте, вона повинна бути за музичним розміром 2/4. Якщо ви таке розумієте. Якщо ні, вона буде у телеграм-групі або десь її закріплять після заняття. Так, домовилися. Так, є ще у нас у підніком Діма, дівчинки, питання. Як тебе звати? Єва. Дуже приємно. Дівчинка, що ти хотіла спитати? Я тільки вивчила 2 танці. В неділю все повторимо, вивчиш ще нові танці, ми будемо обов'язково під рахунок спочатку їх повторювати, тобто в тебе я буду час трошки розібратися, потім під музику обов'язково. Добре. І на YouTube-каналі є записи всіх занять, тому можете заходити, повторювати танці, готуватися до неділі, добре? Ставити лайки, підписуватися і писати комент мені. Обов'язково. Так, у нас у Світланки ще є питання. Прошу. Фраза.
До побачення. До побачення, сонечко. Дуже дуже приємно побачити. Так, ще руки. Вибачте, але потрібно відповідати. Так, Мак, щось хотів ще сказати. Це будинок офіцерів, і вже у літака крещі немає верхньої. Попало ракет, так? Так, Марк, ми бачили новини, дякую тобі. Ну що ж, будемо на сьогодні завершувати. Пане Олександре, дякую. Готуємося до неділі. Заходимо на YouTube-канал, переглядаємо ці танці. І останній рух, то як завжди ми це робимо. Так, останній рух. Права ручка, ліва ручка. І похвалили себе, що ми молодці, зайшли позайматися тут. Зраночку розігрілися, подумали головою, все, нагуляли трошки апетит. І тепер можна займатися тим, що потрібно. Всім дуже люблю, всім дуже обіймаю. Гарного дня, до наступних занять. До побачення всім.